Щоденні тренування, відпрацювання найскладніших па – все, аби на публіці продемонструвати досконале мистецтво танцю і подарувати емоції. Ці пари роблять перші кроки на шляху до вершини танцювального подіуму та вже чітко знають чому. Ти такий красивий будеш і потягнутий. Це удовольствие, це спорт, це дуже хорошо. Перед виходом на паркет хвилюються як малі, так і дорослі. Будь-які змагання – не жарт, а надто всеукраїнський турнір, що зібрав танцівників віком від 4 до 40 років під ідею національної єдності. Міська рада завжди підтримує всі подібного роду заходи. Культурне життя, спортивне життя не зупиняється, не дивлячись на те, що сьогодні у нас військова агресія є. Все одно ми продовжуємо жити, продовжуємо радіти. Дуже зворушливо те, що сьогоднішнє свято, сьогоднішні змагання присвячені єдності України, і вони мають назву «Слава Україні». Патріотична ідея – не єдина родзинка всеукраїнського турніру в Сумах. Оформлення, світло, звук – все, як на кращих танцювальних майданчиках. Зробити праздник дітям, родителям, зараз в таке тяжке час, трохи підтримати всім настроєння, дух. Ще, звісно, дуже хотілося б, бачите, як би атмосферу створити патріотизму. Завжди хотілося організувати щось таке світле, хороше для непосредственно спортсменов. Мы в прошлом тоже являемся спортсменами с очень большим опытом и карьерой, поэтому мы именно так представляем для себя организацию турнира для танцоров, для участников по спортивным бальным танцам. Для того, именно в каком плане, чтобы для них это был праздник. Вот, хорошие условия, праздничная атмосфера, вот, хорошие награды. Позмагатися за звання переможців турніру «Слава Україні» до Сум приїхали бальники з Полтави, Харкова та всієї Сумщини. Загалом більше 300 учасників. На паркет не завадили вийти ані відстані, ані травми. Болить коліна. Да, нужно операцию делать, но я не делаю, потому что будет. Ну, сказали, что если не сделать операцию, то вообще, может, не буду ходить. Но нужно делать операцию, но танцы не могу бросить. Ще одна відмінність турніру – участь аматорів. 5 пар хобі-класу виступили на всеукраїнському турнірі, аби довести – починати танцювати ніколи не пізно. Это наше первое соревнование. Вообще, это наша мечта. В свое время, когда мы были маленькими, родители нас, ну так уже случилось, не отдали в секцию бальных танцев. Поэтому мы решили это все наверстать. И вот уже занимаемся в клубе «Анна» уже 3 года. Журі, що цього разу складалося із суддів з більше як 5 регіонів, теж відмітило унікальність і високий рівень змагань. Я не перший раз приїжджаю в Суми. Я можу сказати, що, мабуть, з 2001 року це найкращий турнір в Сумах, який я бачив. Оформлення, заднік, настоящий паркет, ламінат по всім стандартам необхідним, ограничителі, приглашені судді із более чем 5 областей України. Сильні пари. Свято грації та краси тривало весь день, а переможців визначили у різних вікових категоріях. Турнір такого рівня тепер стане традиційним, запевняють організатори. І за рік чекатимуть в Сумах на знайомих і нових зірок спортивних бальних танців. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ.